А хто винен? От я оце хочу зрозуміти. Хто винен в тому, що з 2000 людей з війни оце була ця війна і винулося лише 15? Хто винен в тому, що ця війна була? І якщо ми не скажемо правду, що в цьому винен був так само на рівних і сталінський тоталітаризм, і гітлерівський тоталітаризм, це буде означати, що далі це все буде знову відбуватися. Якщо ми цю правду не будемо говорити. Одну секундочку, чому тоді ведучі світові держави, якщо так ви говорите, вони рівні, ведучі світові держави, Франція, Великобританія, Сполучені Штати Америки, були в коаліції з Совєтським Союзом проти гітлерівської Германії? Чому ми їх рівняємо? Давайте ми тоді почнемо по іншому питання. Пакт Молотова-Рібентропа, з якого почалася... Історія не має умов. Значить, ще раз скажу. Пакт Молотова-Рібентропа був підписаний в Москві. Ми маємо ті кордони, які ми маємо зараз. Ні, брехня повна. Ні, повна брехня.